Вітаю вас, шановні глядачі телеканалу «Поділля Центр». В ефірі «Спортпідсумок». У ці дні на Хмельниччині відбулася ціла низка спортивних заходів. Коротко про деякі з них. Змаганнями з різних видів спорту в області відзначили День фізичної культури та спорту. А у Шепетівці з нагоди свята ще й влаштували біг заради гармонії. Обласний центр відвідали найкращі штангісти України. У місті відбувся вітчизняний чемпіонат з важкої атлетики, присвячений 120-й річниці її заснування в Україні. Значення цих змагань важко переоцінити. За їх результатами визначали, хто представить нашу країну на світовій спортивній арені. Потішили наші спортсмени високими досягненнями на виїзних стартах. З юніорського чемпіонату світу повернулися подільські боксери. Там вони взяли дві бронзи. Медалі в скарбниці збірної принесли Тарас Бондарчук із Шепетівки та Аркадій Карцан з Хмельницького. А збірна області з тхеквондо ВТФ посіла перше загальнокомандне місце на молодіжному чемпіонаті України. Одразу дві події сталися в світі хмельницького регбі. На Кубку України з регбі 7 місцева команда Evolution Sevens поступилася в фіналі діючому чемпіону Харківському Олімпу. Проте хмельничани взяли реванш на міжнародному турнірі Кубок Дружби Народів і відправили переможців українських змагань на другу позицію. Трійку сильніших закрила збірна польського Любліну. Як проходили ігри, дивіться далі. Турнір такого масштабу Хмельницький приймає вперше. Взагалі на Україні такі турніри останнім часом не проводяться. Ми, скажімо, взяли прапор в свої руки і в цьому плані ми розвиваємося. Через місяць відбудеться в Хмельницькому чемпіонат Європи з регбі 15. Збірна України прийме національну команду Польщі. Скажімо, це розігрів Хмельницького, розігрів наших вболівальників. Ми пробуємо і проведемо матч на високому рівні. Регбісти з трьох країн чекають свого виходу на поле. Ліє дощ, та це їх не зупиняє. Озброєні м'ячем, а не парасолькою, у двобій вступають харків'яни та місцеві подільські вепри. Видовищна гра, напружені моменти, невдалі спроби і у підсумку перемога харківського Олімпу. Дощ не дав зіграти в такий красивий регбі 7, тому що м'яч скользкий, не так легко його обрабатувати, тому гра немножечко в'язка вийшла. Наступними до гри запрошують хмельницьку команду Evolution Sevens і команду з Кременчука Бастіон. У цій зустрічі фортуна була на боці хмельничан. Гра вийшла достатньо легкою, тому що команда суперника – це новички, приїхали попробувати себе, команда молода, відіграли добре, впевнено. На черзі команда з Любліна, з нею першими грають кияни. Передбачити, хто переможе в цій схватці, непросто. Ігрову ініціативу одразу в свої руки беруть поляки. Та регбісти зі столиці поступатися не планують і усіляко намагаються перехопити лідерство. Та ці спроби виявляються невдалими. Перемогу в першій грі потом і кров'ю здобувають спортсмени з Любліна. Тяжка погода, Шліська Мурава, тяжке боїсько, але виграли перший меч, 17-5. Непрості погодні умови, слизьке поле, втім в першому матчі ми виграли, показали хороший рівень. Загалом гарний турнір, гарне місто, все добре, тільки погода не дуже гарна. Тільки погода трохи не файна. А далі гра за грою. І слова президента Федерації регбі Хмельницької області Олега Плахотнюка, сказані ним на відкритті змагань, стають пророчими. Вчора в нас відбувся фінал Кубка України, фінал хмельницької команди Evolution Sevens. На жаль, програла Харківському Олімпу, чемпіонам України, але я впевнений, сьогодні можливий буде реванш. Переможцями міжнародного турніру стає хмельницька команда Evolution Sevens. Діючий чемпіон України Харківський Олімп очолює другу позицію. Чільну трійку закриває збірна Польщі. Про регбійні баталії ми поговоримо детальніше. До нашої студії завітав президент Федерації регбі Хмельницької області Олег Плахотнюк. Вітаємо вас. Добрий день. В першу чергу хочемо вас привітати з тим, що вже вдало стартували, вперше проходив такий турнір Кубок Дружби Народів. І дякую. Вітаємо з такою перемогою. Дуже приємно. Завжди приємно після гарно зробленої роботи, коли є привітання, коли люди оцінюють те, що ми зробили дійсно, бо вже якби пройшло трохи часу, але ще є ейфорія і до кінця не віриться, що дійсно такий об'єм роботи ми зробили і такі досягнення ми принесли нашому місту. Як вдалося? Ви передали діючого чемпіона України. Я думаю, що після першого дня змагань харків'яни трохи розслабились і вони повірили в себе і весь день вони ходили трохи розслаблені, так мені здалося.
шутки шутили, сміялися, думали, що на другий день їм буде ще навіть легше нас виграти, але хлопці зібралися і не лишили шансів. Так. Ну, якщо так пригадати цю фінальну зустріч, то спочатку здавалося, що вели харків'яни. Але потім десь на 7-й хвилині ситуація кардинально змінилася. Да, після перерви наші тренера внесли корективи, сказали хлопцям, на що треба звернути увагу. На початку другого тайму ми пропустили ще одну спробу, ми програвали 19-7. І харківський «Олімп» вже подумав, що справу зроблено, і легкими силами доведуть матч до кінця. Але хлопці зібралися і на характері зрівняли рахунок, навіть могли виграти ще і в основне время. Але був доповнительний час, доповнительне время було, був штрафний від Олега Косарєва, він сьогодні вже давав інтерв'ю, от ви бачили його, але він не забив цей штрафний. Ми перехватили м'яч і зробили спробу по центру воріт. Сергій Янчій, я думаю, що це кращий гравець нашої команди на цих двох турнірах, зробив цю реалізацію, забив 5 очок і ми стали чемпіонами. Така була яскрава видовищна гра. І давайте пригадаємо, як це було. І подивимось такі найкращі реалізовані моменти нашої команди. Побачили, дуже видовищна гра. І це ще не всі моменти. Я вже проглядав цю гру неймовірну кількість разів. Знаю всі моменти. Ну, дійсно супер. І відчуття, воно от лишається всередині. Я от пам'ятаю, я був якраз на бровці, що я відчув, що я почав робити першим ділом. І ну, таке не забувається вже ніколи. Да, і були такі ще моменти, що ось-ось, і наче вже буде такі дуже багато всяких моментів. Ну, дуже цікава гра, дуже рівні були команди. Взагалі, турнір пройшов під знаком рівності команд. На Кубку України були команди, які ну, там, в кілька разів сильніші, були дуже великі рахунки. Ми там в групі повигравали там, з великими рахунками. Лідер з Одеський, Олімп Харків. А на цьому турнірі команди підібралися більш-менш рівного, скажімо, рівної гри, і таких розгромних рахунків майже не було. Майже в кожному матчі були такі настоящі регбійні заруби, як кажуть. За кожне місце команди прямо там вигризали ці очки, і всі задоволені. Як поляки, ми потім з ними поспілкувалися, був круглий стіл, була прес-конференція. Білоруси взагалі в шоці кажуть, що вони їздили на чемпіонат Європи, ну, в нижчому дивізіоні, але це чемпіонат Європи. Кажуть, що організація набагато була слабша, ніж на нашому міжнародному турнірі. Це дуже показово. Приємно. Так. Я бачив про них ролик, я знав, що вони їздили на чемпіонат, і ну, це дуже було приємно чути. Окрім Evolution 7, ще були хмельницькі команди. Як для них пройшов цей турнір? Ну, скажімо так, для них пройшов він, Кубок України пройшов трошки краще. Міжнародний турнір, вони зайняли там 6-е і 8-е місце наші команди, це регбійний клуб Хмельницький і Подільський Вепрі.
Ну, хлопці пограли своє задоволення, високих цілей для них не ставилось, тобто це, вони мали бути в тонусі, бо в нас іде чемпіонат з РБІ 15, це було створено спеціально, цих три команди ми створили, щоб всі наші гравці мали змогу пограти і відчути регбі. Як ви думаєте, чого не вистачило Evolution Sevens на Кубку України? Бо вони показали, що на міжнародному турнірі вони можуть. Я скажу так трохи хитро, нам не вистачило судді не з Харкова. От суддя з Харкова нам не дав змогу проявити себе в повній мірі ще в першому протистоянні з Олімпом. Я впевнений, якщо був би суддя з Києва чи з Молдови, як на другий день, матч зложився би зовсім інакше. І рахунок міг би бути на нашу користь. Зрозуміло. На хмельницького глядача чекає ще одна така масштабна подія. Прийматимете чемпіонат Європи? Так, да, це вперше в Хмельницькому. Чемпіонат Європи з регбі завітає Хмельницький. Відбудеться матч національних збірних України і Польщі. Це відбудеться 17 жовтня на стадіоні Поділля. Ми вже готуємо цей матч. Дуже багато роботи нам попереду. Але я впевнений, ми зробимо це дійство. Це буде реально цікава подія для Хмельницького. Регбі буде 2 дні в Хмельницькому, і будуть не тільки грати збірні, будуть і дитячий турнір, і наша команда з регбі 15 буде грати свою гру календарного чемпіонату. Буде цікаво, ми чекаємо вболівальників із Польщі, всіх запрошуємо. 14.00, 17 жовтня, вхід безкоштовний. Підтримуємо нашу збірну. Думаю, буде дуже цікаво. Спасибі вам і вітаємо ще раз перемоги. Дякую. Шановні глядачі, нагадую, сьогодні гості до нашої студії завітав президент Федерації регбі Хмельницької області Олег Плохотнюк. Зустрінемося з вами вже наступного тижня. Хай щастить!